Привіт, я Аня, і сьогодні ми розкажемо, ким ти можеш стати після навчання на політології в Острозькій академії. Ти можеш стати консультантом та помічником народного депутата. Політтехнологом. Піднімати імідж чи рейтинг певного політика чи політичної партії. Працювати у сфері піар та реклами. Спеціалістом у соціально-політичній та гуманітарній сферах, в органах державної та місцевої влади. Політичним журналістом в провідних ЗМІ України та за кордоном. Політичним аналітиком та оглядачем політичних подій у світі та в Україні. Фахівцем з політичних питань у громадських організаціях, політичних партіях чи асоціаціях. Також можна працювати у наукових дослідницьких установах чи аналітичних центрах. Є широкий вибір між сферами, де політолог може реалізувати себе повноцінно як особистість і як фахівець. Чекаємо вас на політології в Острозькій академії!